Співати «Вогонь миру» прийшли 14 пластунів. Їх зустріли працівники Суспільного. В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула. Десь народився Господь. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря. Хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь. Координаторка акції Софія Осадко каже, зазвичай українські пластуни привозили цей вогонь з Австрії. Цьогоріч через пандемію вогонь їм передали з Польщі та Угорщини. В Тернополі акція розпочалась 18 грудня і триватиме до 19 січня. За цей час вогонь мають передати в приблизно 100 установ. Передаємо вогонь у всі лікарні, всі церкви, всілякі міські установи і школи. Він взагалі символізує різдвяне тепло для тих, кому його бракує у передріздвяний або різдвяний час. Для тих, хто, наприклад, позбавлений батьківської опіки, хто на даний момент знаходиться у лікарні або в будинку престарілих. Для тих, взагалі, хто, наприклад, навіть на роботі у такий час. Дуже символічно, що поширення Вифлеємського вогню миру розпочалось з телерадіокомпанії, з австрійської телерадіокомпанії. Потім вже цю естафету перейняли скаутські організації всього світу і в Україні ця організація «Пласт», тому нам приємно, що пластуни кожного року приходять до нашої телерадіокомпанії, і ми маємо можливість теж долучитися до цієї акції. Вогонь зможуть забрати наші колеги, всі, хто заходить сюди на телерадіокомпанію. Думаю, ми залишимо його десь тут внизу, аби кожен охочий зміг і собі його забрати десь там додому чи до свого кабінету. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.